Ты читал в Библии, є така штука мудрості Соломонової? Не читав в Біблії. От бачиш, ти зробив велику помилку. Ти зробив велику помилку, що ти її не читав. В Біблії є дві глави, які треба прочитати кожній людині. Це мудрості Соломонови і від Екклезіаста на українській мові. Він, я не пам'ятаю, як він там на татарський, як він там називається, Екклезіаст, мудрості Соломонови і Екклезіаста. Дві глави прочитати обов'язково. Так от, про Екклезіаста оставимо в покої. Там про ята сіла, яке постійно робить зло і творить всемірне благо, це про Екклезіаста. Там треба почитати. А про мудрості Соломонові, що я тобі хотів розказати, там є одна така строфа, яка просто, ну, обалденно пояснює людині от весь смисл його життя, як вона повинна жити і відноситись до всього остального. От Соломон це була на той час, ну, скажімо так, олігарх, як зараз називається, найбагатша людина ну, того світу, який був в той час. Так от, що він пише? І було в нього дуже багато там тварин. Я не цитирую, я так дослівно перекладаю, як я його зрозумів. Було в нього багато тварин, було в нього багато землі, було в нього багато там дерев, всього остального, там і, ну, і куча різного цього. І дуже багато челяді доморощеної. От треба прочитати самому, розумієш, в тишині. Суть цього і челяді доморощеної, от підкреслюю, знаєш, оці от слова, і челяді доморощеної. А це треба прочитати самому, перегрузитися. Я тобі суть не об'ясню, це моя суть. Моя суть, ну але суть цього відео, ну, ти знімаєш це відео. Суть... Про челядь доморощену. Про челядь пізєць, так? Ну от так, а ти прочитай і поймеш.